Місяць тому в Ужгороді запрацював соціальний магазин одягу, де кожен потребуючий може безкоштовно взяти собі речі, яких бракує по сезону. За короткий термін часу чимало людей долучились до цієї ініціативи. Вже десь 1000 кілограм точно є. Забрали люди, можливо, 200 кілограм. Саме більше це, мабуть, дитячого, чоловічого в дуже маленьких кількостях і жіноче. Є речі такі, що вже в плямах, що людина вже не дуже забере, вона вже це носити не буде. У мене ще є от така ідея з тих речей переробляти на екосумки. І ці ж екосумки виставляти на продаж, щоб було хоча б на якісь адміністративні елементарні витрати. Значно менше, але приносять взуття та дитячі іграшки. Проблема, яка може зупинити волонтерку припинити збір речей – відсутність приміщення, де б вони зберігались. Пенсіонери, малозабезпечені, ті ж сім'ї атошників, дитячі дома, інтернати, мами-одиночки, там якісь діти сироти, щоб не йшли вони, наприклад, в секонд купляти, тому що ці ж речі можна забрати так же само просто безкоштовно. Якщо люди будуть нести і не буде де складати, і люди не будуть забирати, то ми будемо робити тоді, наприклад, прийняли якесь енне кількість речей, поки ми його не роздамо, ми нічого не будемо приймати. Будемо поки працювати в такому режимі. Ініціаторка проєкту закликає чим швидше відгукнутися тих, хто потребує одягу, є в скрутному становищі, а також тих, хто можна дати місце, де б речі зберігались до моменту, коли знайдеться їх новий власник.